Мені тут не подобається. Мені тут зовсім не подобається. Де ми? На цвинтарі? Це не цвинтар. Це шахівниця. Он двері. І що тепер? Хіба не ясно? Щоб пройти, треба виграти. Добре. Гаррі, займи клітину слона, а ти, Герміона, будеш турою. Ну, а я буду конем. І що далі? Білі ходять перші. А далі будемо грати. Рон, ти ж не думаєш, що це буде як у справжніх чарівних шахах? Ти на D5. Так, Герміоно. Думаю, це буде достойно, як у чарівних шахах. Тура на Е4. І шах на С3. Хвилинку. Правильно мислиш, Гаррі. Я зроблю свій хід, і ферзь мене візьме. Тоді ти зможеш поставити мат королю. Ні, Рон, ні! Що таке? Він хоче пожертвувати собою. Не смій! Має бути інший вихід. Ти хочеш чи не хочеш завадити Снейпу добратися до каменя? Гаррі, це тільки ти зробити можеш. Не я. Не Герміона. А ти? Кінь на H3. Не забувай, гра ще триває.
Мат. Подбай про Рона, а потім іди в сов'ятник. Відправиш повідомлення Дамблдору. Рон має рацію. Далі я сам. Ти впораєшся, Гаррі. Ти великий чарівник. Я правду кажу. Ти краща чарівниця. Я? Книги і кмітливість. А є дещо важливіше. Дружба і сміливість. І Гаррі, бережи себе.